нашу мрію ніхто не знищить, а все, що було зруйновано, ми обов'язково відбудуємо і розправимо крила. Саме з таким закликом незабаром у Чернівцях відбудеться концерт хорової музики. Під час виступу саме піснями передаватимуть емоції та душевний стан наших захисників та їхніх близьких, які листуються між собою. Як виникла ідея провести захід саме у такому форматі? Які твори звучатимуть та чиї історії розповідатимуть артисти? Дізнавалася моя колега. Пісня зараз – це є зброя наша. І це, можливо, такі гучні слова, але ми насправді зараз знаходимося на культурному фронті, показуючи, що незважаючи ні на що, знаєте, от як наше гасло на афіші, нашу мрію ніхто не знищить, а все, що було знищено, ми обов'язково відбудуємо і розправимо крила. Вже незабаром у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт хорової музики «Мрія», де лунатимуть пісні, з якими публіка уже знайома, так і прем'єрні аранжування. Концепт виступу полягає у листуваннях між військовим, який перебуває на передовій, з близькими йому людьми. І саме їхні емоції передаватимуть піснями. Тетяна – режисерка проєкту, сценарій писала з власного досвіду. Також задіяла історії своїх знайомих, родичі яких воюють, як от листування матері з солдатом. Ідея насправді життя, тому що я, от, наприклад, використала повідомлення, які сама отримую від чоловіка, який на фронті. І ці повідомлення, вони живі, вони такі справжні, такі не театральні в сенсі театральності такої, а вони із життя взяті, розумієте? Співорганізаторкою заходу є також Надія Селезньова. Художня керівниця хору сподівається, що разом із артистами співатимуть усі присутні у залі. А щоб торкнутися до душі публіки, на концерті лунатиме народне, естрадне і класичне звучання. Пісень насправді багато буде нового такого і цікавого матеріалу. Також у нас будуть задіяні гості, тобто гості з Києва, от з хору радіо, академічного хору Національного радіо, солістка співатиме Тетяна Коробка. Дітки з Києва, з Чернівців, збірні такі, з Харкова, з опери Харківської у нас будуть дітки задіяні в програмі. От, у нас задіяні актори, художні читання, я би сказала, спільний національний проєкт. Програму концерту готували більше місяця. За цей час провели чимало репетицій. Навіть повітряні тривоги не заважали готуватися до заходу, тож репетиції проводили і в бомбосховищі. Цей твір, аранжировку зробив Віктор Давиденко. Дуже класний твір, в ньому багато розповідається, його співає Кіана Ельза. І керівництво наше, і ми задумали зробити кліп на неї, показати, як ми працюємо, в які часи, те, що зараз відбувається. І вирішили показати, як відбувається от репетиція, як ми проходимо. Послухати нові пісні і цілу низку нещодавно написаних хорових аранжувань можна буде вже 24 червня о 18:30 у Чернівецькій обласній філармонії. Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.